дивіться, Путін же ж показував документ. Та за результатом білоруських перемовин африканській делегації він це демонстрував, де, як він стверджує, прописаний проєкт мирної угоди з Україною. І на цей документ начебто було парафійовано в Стамбулі. Називався цей документ «Угода про постійний нейтралітет України і гарантії безпеки». Путін казав, що там було 18 статей. І, як він сказав, я зацитую, «все прописано від бойової техніки до особового складу Збройних сил України». І він сказав, що стоїть підпис керівника делегації. Так Путін стверджував. Так. Чомусь він не оприлюднив цей документ. Ви звернули увагу? Так. Як ви думаєте, чому? Якщо в нього був документ, він би оприлюднив вже ж? Мета української делегації була затягувати процес. Мета російської делегації яка була? Мета російської делегації була, на мій погляд, показати... Вони дійсно до майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть на підписання такої угоди. Щоб ми взяли нейтралітет. Це було найбільше для них справа, щоб вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО. Тільки один пункт. Ну, фактично, ключовий пункт був цей. Все інше там... Косметичні політичні приправки, типу про денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла. Чому Україна не погодилася на цей пункт? Ну, по-перше, для того, щоб на цей пункт погодитись, треба змінювати Конституцію. Наш шлях до НАТО записаний в Конституції. По-друге, немає довіри, і не було, і немає росіян, що вони це зроблять. Це можна було тільки зробити, якщо є гарантії безпеки. Ну, ми ж не могли щось підписати, відійти, всі б там видихнули, а потім вони б зайшли більш підготовлені. Вони зайшли насправді не підготовлені, да, до такого супротиву. Тому ми могли тільки працювати, коли є 100% впевненість, що це не повториться вдруге. А такої впевненості немає. Більш того, коли ми повернулися з Істанбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.